Діти, вимовляємо по черзі звуки, які ви бачите на дошці. С, О, М. А тепер прочитайте їх так, щоб утворилося слово сом. Далі для роботи нам потрібне звичайне дзеркальце. Візьміть його, поставте перед собою так, щоб ви бачили, як працюють ваші губи. Дивимось у дзеркалі і вимовляємо слово сом, уважно розглядаючи, як же працюють наші губи. Вимовляємо сом. Ще раз. Сом. Отже, положення наших губ, щелеп і язика працюють по-різному. Коли ми вимовляємо звуки і слова, то через рот проходить повітря і утворює голос або шум. Щоб відчути струмінь повітря, приставте долоньку до своїх губ, ось так, близенько, і вимовте тихенько слово сом. Вимовляємо. Вимовили? Коли вимовляємо одні звуки, повітря проходить через рот вільно. А під час вимовлення інших звуків воно натрапляє на перешкоди. Давайте вимовимо ті звуки, при вимові яких повітря не натрапляє на перешкоду, і коли губи відкриваються і вільно пропускають повітря. Звук С вільно проходить чи натрапляє на перешкоду? Натрапляє. Звук О вільно проходить? Так. Звук М, вимовте М, натрапляє на перешкоду на наші губки. Так. Отже, при вимові якого звуку ми з вами не наткнулися на перешкоди? Так, це звук О. Розгляньте літери, що зображені на дошці. Зараз ми вимовимо кожен звук, ми вже знайомі з ними, пригадаємо, але перед цим приставте свою долоньку до ваших губ. Зверніть увагу при вимові на те, з якою силою та швидкістю повітря буде вдарятися по долоні при звучанні кожного звуку. Готові? А, М, О, Л, У, С. Так, поясніть, що ви відчували при вимові цих звуків. Для виконання іншого способу нам потрібне дзеркальце. Підставляємо до губ дзеркальце і, вимовляючи ці ж самі звуки, ми звертаємо увагу на те, в якому положенні будуть наші губи. Готові? А, М, О, Л, У, С. Так, наші губки округлюються, вони стають схожі на кружечок. Це голосні звуки. Вони позначаються крапочкою в українській мові. Для іншого способу нам потрібне звичайне дзеркальце. Візьміть його зараз в свої ручки
І підставляємо до губ дзеркало. Вимовляючи звуки, ми звертаємо увагу, в якому положенні будуть наші губки. Готові? Так, можливо, вам не буде видно, але вимовляємо А, М, О, Л, У, С. Так. Губки наші округлювались, так? Помітили ви, що при вимові деяких звуків А, О, У, наші губки стоять у формі кружечка. Ці звуки в українській мові називаються голосними. І позначаються вони ось такою фішкою. Ви зробите таку фішку після уроків разом з своїми батьками. А зараз на дошці ми з вами позначимо, що ці звуки є голосними. Запам'ятайте, що голосні звуки в українському алфавіті позначаються кружечком, ось такою фішкою. В українській мові цих звуків 6. Послухайте уважно, що це за звуки, потім повторите їх разом зі мною. А, О, У, І, Е. Тепер разом зі мною. А, О, У, І, Е. Ви помітили, що при вимові цих звуків не виникає жодних перешкод для повітря. Ці звуки називають співучими, голосними, тому що їх можна проспівати. Давайте проспіваємо кожен звук. А, У, І, Е. То як називаються ці звуки, які можна заспівати? Правильно, голосними. А при вимові інших звуків повітря натрапляє на перешкоди. Ці звуки називаються приголосними. Це всі решта звуків алфавіту, крім 6 голосних. Повторіть зараз за мною звуки, які не є голосними, тобто які не позначені крапочками на нашій дошці. І дивіться обов'язково в дзеркальце на положення своїх губ. Готові? М, Л, С. Ці звуки є приголосними. Чому ці звуки не можна проспівати чи вимовити протяжно? Так, тому що ці звуки натрапляють на перешкоди при вимові. Повітря потрапляє на перешкоду, і ці звуки проспівати ми не можемо. Їх позначають ось такою рисочкою. Запам'ятайте, приголосний звук в українській мові позначається рисочкою. Зараз ми позначимо на дошці ці звуки. Так, позначимо. І так, є звуки голосні, які позначаються кружечком, і є звуки приголосні, які позначаються рисочкою. Також ми з вами вчили, що деякі звуки вимовляються твердо, а деякі звуки і вони також можуть вимовлятися м'яко. Наприклад, візьмемо звук Л. Ми співали пісеньку з звуком Л. Л
це твердо. А як буде м'яко? Лі буде м'яко. Л твердий позначається рисочкою, а лі м'який позначається двома рисочками. Твердий звук приголосний позначається однією рисочкою, а м'який звук приголосний позначається двома рисочками. Такі фішки ви виготовите з батьками після закінчення уроку. Далі ми будемо працювати з підручником. Відкрийте свої підручники на сторіночці 24. Розгляньте малюночок на сторіночці 24. Хто ж зображений на малюнку і куди попрямували звірі? Так, котик, мишка і сова. Я вам зараз прочитаю віршик, а ви з'ясуєте, хто із тваринок милується красою лісу, а хто дивується. Приготувались? Голосні почуєш в пісні і у темному у лісі, і коли дивуєшся, і коли милуєшся, легко вимовляються й весело співаються. І так, хто ж із тваринок дивується красою, а хто милується красою лісу? Правильно, мишка милується, говорить: «Ах, яка краса!» А котик говорить: «Ох, аж подих перехоплює, так гарно в лісі». Так, з іншої сторони віршика у нас в підручнику записані голосні літери, з якими ми вже з вами знайомі. Давайте їх разом прочитаємо. А, О, У. Якою фішкою вони позначаються? Правильно, крапочкою. Тепер же ми з вами прочитаємо склади і назвемо букви, які позначають голосні звуки. Перший раз читаю я, далі ви зі мною, потім самостійно. Слідкуйте пальчиком кожен склад, коли читаєте. Переставляйте пальчик на інший склад при читанні. Приготувалися? Слухаємо мене уважно. Ал, ам, ан, ол, ом, он. Разом. Ал, ам, ан, ол, ом, он. Читайте самостійно. Так, отже, назвіть букви, які позначають голосні звуки в першому рядочку. Це буква А. Правильно. Вони позначаються якою фішкою, яким знаком? Правильно, кружечком. У другому рядочку яка буква позначає голосний звук? Правильно, буква У. Вона також позначена яким знаком? Кружечком. Молодці. Наступний стовпчик. Я читаю, ви слухаєте. Готові? Ла, ма, на. Ло, мо, но. Читаємо разом. Ла, ма, на. Ло, мо, но. Читайте самостійно. Добре. Назвіть букви, які позначають голосні звуки в першому рядочку.
Правильно, це буква А. У другому рядочку буква О. На схемі вони будуть позначатися яким знаком? Правильно, кружечком. І останній стовпчик. Я читаю, ви слідкуєте. Ул, ум, ун. Другий рядочок. Лу, му, ну. Читаємо разом. Ул, ум, ун. Лу, му, ну. Тепер читайте самостійно. Так, прочитали. Назвіть тепер букву, яку позначають голосні звуки. В першому рядочку це яка буква? Буква У. І в другому рядочку це також буква У. Правильно, молодці. І вони позначаються голосні звуки якою? Крапочкою. Правильно, так. Молодці. Так, тільки що ми з вами закріпили свої знання про які звуки? Голосні. Далі переходимо до приголосних звуків. Приголосні звуки утворюються за допомогою голосу та шуму. Розгляньте уважно малюнок. Скажіть, хто зображений на малюночку? Так, правильно, це носоріг, це мишка і котик. Що вони роблять на малюночку? Так, носоріг стоїть на дорозі, а котики з мишкою їдуть в автомобілі. Я вам читаю зараз віршик біля малюнку. А можливо, хто вміє читати, можете читати разом зі мною. А решта слухають віршик, порівнюють його з малюнком і подумають, які звуки можуть виникати на цьому малюнку. Приголосні деренчать і тихенько шелестять, голосно свистять, скриплять і гарчать, і точуть, співати не хочуть. Так, тож дивимося, хто в нас тут чи що на малюнку може і гарчать, і кричать, і свистять. Так, машина, як каже? Так, ж, мишка. Котик. Добре. Звертаємо увагу на приголосні звуки, які букви, які позначають приголосні звуки, що знаходяться з іншої сторони підручника. Давайте ж прочитаємо їх. Ми вже їх знаємо. Це М, Л і С. Позначаються вони якою фішкою? Одною рисочкою. Правильно. Давайте пригадаємо, голосні звуки позначаються якою фішкою? Кружечком, молодці. А приголосні звуки позначаються рисочкою. Так, молодці. Далі переходимо до виконання другого завдання. Нам потрібно знайти словопідпис до малюнку і назвати звуки, які позначають приголосні звуки. Вибачте, назвати букви, які позначають приголосні звуки. І так, розглядаємо малюнок. Що ж це зображено на малюнку? Ви вчили цю лінію на уроках образотворчого мистецтва. Пригадайте, як же вона називається. Так, правильно, це ламана лінія. Зараз я вам прочитаю слова, а ви знайдете, де ж це слово, словопідпис до малюнку.
Я читаю, ви за мною слідкуєте і уважно слухаєте. Перше слово. Мама, мала, мало, лама, мул, лом, манул, ламана. Так, то яке ж слово відповідає малюнку? Це назва, підпис до малюнку. Так, правильно, це останнє слово. Слово ламана. Давайте тепер прочитаємо з вами раз. Мама, мала, мало, лама, мул, лом, манул, ламана. Так, а зараз пробуйте прочитати самостійно ці слова. Молодці, дітки, ті, хто прочитав, ті, хто не прочитав, не хвилюйтеся. Наступного разу у вас уже буде виходити набагато краще. Головне пробувати і не боятися. Далі переходимо до роботи в зошиті. Відкриваємо сторіночку 20 і знаходимо перше завдання. Нам потрібно розфарбувати букви, що позначають голосні звуки, червоним кольором, а букви, що позначають приголосні, синім кольором. Давайте з вами розберемо кожну літеру по черзі. Який же вона позначає звук? Звук А який? Голосний, тому що при вимові цього звуку повітря не потрапляє ні на які перешкоди. Наступний звук О. Він який? Голосний. Наступний звук М. Приголосний. Л. Приголосний. Ці звуки при вимові потрапляють на перешкоди. Перешкодою може бути зубки, губки, піднебіння. Наступний звук У. Який? Правильно, голосний. Н. Приголосний. С. Приголосний. К. Голосний. Отже, такі звуки А, О, У ми фарбуємо червоним кольором, а звуки М, Л, Н, С, К синім. Працюємо. Так, переходимо до другого завдання. Завдання називається «Що зайве?». Ми бачимо з вами тваринок на малюнках. Давайте назвемо їх. Це слон, акула, собака, сова, оса і сумка. Це не тваринка, а це предмет жіночого гардеробу. І так, повертаємось до першого малюнку. Слон. Нам потрібно зафарбувати червоним кольором стільки кругів, скільки голосних звуків у кожному слові. Розгляньмо кожне слово по черзі. І так, С приголосний, Л приголосний, О голосний, позначимо, що це голосний, Н приголосний, давайте кожен звук позначимо. Скільки голосних звуків у цьому слові? 1. Значить, і зафарбовуємо, в нас тут є 4 кружечки,
Значить, зафарбовуємо лише один кружечок, тому що в нас лише один голосний звук. Наступне слово акула. А голосний, К приголосний, У голосний, Л приголосний, А голосний. Скільки голосних звуків? Правильно, 3. Зафарбуйте 3 кружечки. Далі третє. Собака. С приголосний, О голосний, Б приголосний, А голосний, К приголосний, А голосний. Порахуйте, скільки голосних звуків? Правильно, 3. Зафарбуйте 3 кружечки. Наступне слово сова, 4. С приголосний, О голосний, В приголосний, А голосний. Порахуйте, скільки голосних звуків? Правильно, 2. Наступне слово оса. О голосний, С приголосний, А голосний. Скільки приголосних звуків у слові оса? Порахуйте і зафарбуйте певну кількість кружечків. І останнє сумка. С приголосний, У голосний, М приголосний, К приголосний, А голосний. Порахуйте, скільки голосних звуків у слові сумка і зафарбуйте певну кількість кружечків. Молодці, дітки! Урок наш підійшов до кінця. Давайте ж пригадаємо, які звуки є в українському алфавіті. Так, правильно, голосні та приголосні звуки. Чим же вони відрізняються між собою? Голосні звуки ми можемо проспівати або протягти, а приголосними ми такого зробити не можемо, тому що при вимові приголосних звуків повітря, яке ми виштовхуємо з себе, потрапляє на перешкоди. Цими перешкодами може бути язичок, торкаючись до піднебіння, зубки або закриті губи. Назвіть, які ж голосні звуки ви запам'ятали.